У Рожичанському хостелі триває ремонт. Переселенці мешкають у кімнатах з двоповерховими ліжками, без дверей. У кімнаті киян Кравченків мешкає четверо – чоловік, жінка та двоє доньок. Яна Кравченко каже, живуть тут безкоштовно і їх усе влаштовує. Ми поміщаємося всі. Ми вміщаємося всі, якщо чесно. Нам зручно. Єдине, що ремонт незакінчений, пил, немає лінолеуму. Власник хостелу Олександр Гулевський каже, купив колишній гуртожиток, щоб облаштувати тут готель для далекобійників, та плани змінилися вже 24 лютого. За його словами, щодоби приймали до 120 переселенців, які їхали на захід від обстрілів і бомбардувань, і відмовити не могли. Ми не закінчили ремонт, поли голі, що мали, то постелили там лінолеуми, беушні. За словами Віталія Кравченка, організації, де працювали, нічого їм не виплатили, час від часу продукти привозять волонтери, та цього замало. Тож, аби прохарчуватися, допомагають місцевим за харчі. Садять картошку. Саджають картоплю, молоко дають, картопельки підкинули. Ми ходимо місцевим бабусям, допомагаємо, тому що не вистачає продуктів нам. В нас грошей немає. Сіяли, помагали. А ще, розповідає Яна, місцева жінка дала на користування електроплитку і їхній родині дуже пощастило, бо не готують їжу на загальній кухні. Завдяки цьому ми не стоїмо постійно в чергах, тому що те, що на кухнях коїться, це дуже важко, повірте. Кухня в хостелі одна на 77 чоловік. На кухні одна електроплита на 4 конфорки. Як вдається всім зварити їжу, розповідає Наталія. По черзі. І пюре колись було сире, і борщ недоварений, бо то черзі, і треба щось топити. Дуже багато людей, так як я напротив, то я і в 5, і в 6 виходжу і готовлю. Харків'янка Катерина показує каструлю на 10 літрів, в якій на 11 людей готує борщ чи суп. Каже, каструль не вистачає. Твердого, м'якого інвентаря не вистачає. Не вистачає холодильника. За її словами, за кордон вони їхати не хочуть, а у Харків повертатися нікуди. І окна розрушені. І вікна потрощені, і двері, і газова труба, і води не було, і ліфти розбиті. Поламок дуже багато. В 5 поверхівках взагалі ні одного вікна не було. Одяг пожильці хостелу перуть в одній пральній машинці, яка, каже харків'янка Людмила, постійно ламається. Постільну – це все відстежують працівники. Їх всього лише дві, вони стараються. Олександр Гулевський каже, крім електроплити і пральної машинки, не вистачає і інших електроприладів. За його словами, за електрику і воду він сплачує сам. В місяць за електроенергію сплачуємо близько десь 35 тисяч гривень, за воду десь близько 2 тисяч гривень. Дещо допомагають самі біженці, хто має можливість. Ми платимо, але це мізер, це копійки. Гроші тануть, а в Харкові і пенсійні гроші складно отримати. Банки не всі працюють, і в нас же безкінечні обстріли. Людям, які втратили домівки і засоби для існування, у хостел приносять одяг і взуття. Та все це, каже жителька Сєвєродонецька Тетяна, уже не за сезоном. Уїхали в марті місяці, були одягнені дуже тепло. Мені не треба, оце дівчатки, що у мене, якісь кросівки або щось, ласіни якісь тоненькі. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.